Після лабораторних досліджень було виявлено, що купатися в морській воді небезпечно через те, що там знову виявлено кишкову паличку. Заборони від Держпродспоживслужби не дотримуються зовсім. Пляжі переповнені туристами та одеситами. Попереджувальних табличок немає. Хоча за статистикою рівень захворюваності на гострі кишкові інфекції по області за останній тиждень дещо впав на 13,5%, ситуація поки залишається небезпечною для відпочивальників.